Так, причини, по яких може кнопка бути втоплена сильніше або натискатися не так. Знімаємо і першим ділом перевіряємо мембрану. О, бачите, якщо вона вшатана, або вже, скажімо так, спрацьована дуже сильно, то може бути кнопка трохи нижча, або щось неправильно встановлене. Головне, коли вставляєте механізм, гладка сторона догори, ребриста вниз. Поставили верхню частину механізму, ось тут за верхні гачки зачепили, і дотиснули нижню. Замінили мембрану, поставили іншу. Можна на клей, можна без клею. Я без клею роблю. Все, і ставите кнопку. Зафіксували направляючи нижні. І верх трохи так похитали, щоб воно спіймало. І дотискаєте. Раз, два. І все, кнопка стала і так само працює однаково. Інших якихось причин, чому вона нижча, бути просто не може.